Так, что же это такое? А это мы видим новейший российский танк Т-80 БВМ из состава 200-й мотострелковой бригады, захваченный в боях на Харьковском направлении. Вот такой красивый танк в отличном состоянии, полностью работоспособный, замаскирован он на позициях вооруженных сил Украины. Теперь это наш трофей. Теперь вот эта красивая машина, мощная, новая абсолютно, 2020 год выпуска. Да, это 20-21 год, отлично, сейчас бьет российских оккупантов. Она полностью исправна. Как мы знаем, украинские воины, только документально подтвержденных на фото и видео, захватили 210 российских танков. Ну и запчастями здесь усеяны все поля, много запасных частей бесплатных с других подбитых российских танков. Поэтому они все в хорошей сохранности и во многих очень украинских частях теперь российские танки. А сейчас мы расспросим командира подразделения, вот, какие боевые заслуги уже украинский экипаж проявил вот на этом танке, в каких боях участвовал. Значить, під час боїв за населений пункт Андріївка, дана Т-80 БВМ під керівництвом командира взводу танкового мого батальйону виїхала, здійснювала марш вона і ще дві машини, теж Т-80-х. От, здійснювала марш в сторону населеного пункту Андріївка. Теж трофейні, треба відбити. Так, всі трофейні, 80-ки, всі трофейні, так. І даний командир взводу по дорозі прямо на асфальті наткнувся на таку ж Т-80, такі противника. Ось, і в упор. Підірвав БК ті 80-ці. Перший замітив за счет тепловізора, от там з вєтками, якщо це вночі було, да? Глянути, уже сетеніло, да. Там стоїть оцей їхній комплекс кацапський. Тепловізор ЕСА, тепловізійний призіл ЕСА, да. Танка Т-80 БВМ. Сосна-У, да. А, вже Сосна-У там стоїть? Сосна-У стоїть, так. Бо вони казали, що вони ЕСА ставлять, а вот. Тут Сосна-У все ж таки. Сосна-У стоїть, да. Ми вибачаємось, да. Так. І вони її замітили першими, замітили першими. Я так розумію, чи може, хоча він їх піджидав, і вони йому затонували БК, все. На місці згорівшого вже танка були знайдені документи. В танку знаходився цілий командир роти, 5-ї танкової роти, оцей військової частини, яка тут працює проти нас на цьому напрямку. От, так що на цій БВМці вже можна наносити відзнаку, що знищила. І от підказують, так же на цьому ж напрямку, оце населеного пункту Андріївка, також даний командир взводу зі своїм екіпажем знищив також вночі знищив БТР противника, зірвав його там, ну, з одного пострілу, на ложить копійка в копійку. От. Також, що предполагає мій командир взвода, ми взяли оці резинки, вони на більш старих модифікаціях вони стоять. Екрани, ви маєте на увазі, гумові екрани на башті. На оцих БВМках, на них немає оцих резинок, оцих гумових щитків. От. А ми взяли на цю БВМку, ми прицепили ці щитки, ми змили їхні ці знаки. Це ви з БВ зняли, так? Да? Звичайно, це 80 БВ з підбитих російських, зняли і додатково посилили захист на БВМ. Так. Є такий варіант, що коли той кацап стояв, от, піджидав їх і вони виїхали, то можливо навіть, що він їх прийняв, що це його машина, що обійшла його і просто вже верталася, заблудилася. Чудово. Тому що він стояв на позиції, вони вийшли йому в лоб і вони його перші. Тобто ви тут ще й тренуєте російську армію, що якщо ти бачиш танк, навіть свій, то треба стріляти і не роздумувати. Правильно, всі російські танкісти, в принципі, закінчать тут в Україні однаково. Всі будуть знищені, вся техніка справна буде так на озброєнні Збройних сил України. Ну, зараз ми ще коротко знімемо, що там всередині у танка. Подивимось, як він облаштований. Ну, гарний танк, чудовий, в чудовому стані. Бачите, як ми чуємо, не один, а працюють вже цілі підрозділи трофейних російських танків. Вся техніка справна, російські танкісти.
класному стані залишають українським воїнам техніку. Те, що підбито, ремонтується. Так що, ну, можна сказати, що російська армія на цей момент основний постачальник важкої бронетехніки. Але ми сподіваємося, що союзники наші по НАТО подивляться і все ж таки будуть постачати нам танків сучасних, ще більш сучасних, більше, ніж Путін. Ну ось так, слава Україні! І ми бачимо, що Харківщина – це Україна і завжди буде Україна. Всі російські окупанти будуть знищені.